майже 100 років тому, деякі так звані псевдоінтелектуали, вони бавилися у таку собі, в такий собі чи то соціалізм, чи то якісь там демократію. Це такі люди, як Грушевський, Винниченко, Драгоманов. Вони були, мали вищу освіту, вони бавилися в цей свій соціалізм. Але в той же час люди, які не мали вищих освіт, там закінчили сільську школу, а то й навіть не закінчили. Вони нутром відчували, хто вони є, і що треба боротися, що треба боротися за свою національну державу. І ці люди виходили, ці люди йшли зі зброєю і вбивали всіх зайців, всіх окупантів. В той час, як Грушевський і Винниченко здавали Україну москалям, в той час, коли вони розпускали регулярну армію, в той час ці хлопці такого нашого віку, вони йшли, справді, вони знали, що наступний день може бути для них останній, але вони віддавали все, лише би було в Україні майбутнє. Ну, ще я хочу сказати, що я народився на Західній Україні. Тобто я не галичанин, я більше гуцул. Але без ось цих людей, без оцих повстань, без холодноярців, без отамана Зеленого, без інших героїв, які воювали в часи в перші визвольні змагання, не було б Бандери, не було б Шухевича, оскільки оці, саме ці люди, вони дали приклад. На прикладі оцих людей будувалася вся організація ОУН. Тобто, можете собі уявити, що оті такі хлопці, вже, як ми, вони брали, читали «Холодний Яр» Горлицького, і вони точно копію робили свої криївки, там засідки і так далі. От. Також ці оунівці, вони брали приклад героїв Крут, вони брали приклад інших молодих хлопців і йшли воювати за Україну. Тобто, фактично, був зв'язок поколінь. Оцей зв'язок поколінь, він відбувся. І, відповідно, вже подальші часи Другої світової війни хлопці мали, ну, українці мали змогу воювати і пам'ятали, що вони воюють за Україну. От. Тому добре, що ми вшановуємо тут повстанців. І я думаю, що, ну, найближчим часом тут буде вже, ну, скажімо так, це дуже хороша теж табличка, але буде така вже справжня табличка. Навіть, я думаю, що з часом у Лук'янівському СІЗО ми зробимо певний якісь кімнати музейні, де би ми показували саме, власне, музейні експонати тих часів. Тому, товариство, продовжуємо боротьбу і... Слава Україні! Героям слава!